І починаємо з сумної звістки. Пішов з життя перший космонавт України Леонід Каденюк. Про це повідомила агенція ОНН, посилаючись на джерела, близькі до оточення Каденюка. Повідомляють, що він раптово помер у парку Царське Село у столиці ще до приїзду швидкої. Леоніду Каденюку було 68 років. Наприкінці 97-го року він був у складі екіпажу американського шатла «Колумбія» місії СТС-87. Під час польоту виконував біологічні експерименти спільного українського-американського проекту.